Ми до вас великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд заключного четвертого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Ниця, є можливість передачі. Новак, простріл! Не забиває Ткаченко на висоті. Браво! Вимагає Станкевич. Тут передача до Дубанича, можна було забивати, але не замкнув дальню стрілу. Інший імідж. Передача дуже невдала. Удар! Габра! Ледь не прогавив цей постріл суперника. Грому лише по ходу 2023 року. Удар від Дубанича! Те, що треба для Дубанича. Є можливість віддати чудову передачу. Загубили зараз суперника. Удар! Як же ж не забиває Ханданович, але свій Олександр Хандога сьогодні не може допомогти. Захоплені. Може віддати передачу у центральну зону. Даниченко не буде голу. Денис Дубанич просто десь побоювалися один одного. Мозговий з лівої. Кунський не зумів підставити, но не пощастило, бо й удар. Відкриваються партнери. Вистріл. Рикошет. Оплески. Для ще одна передача на Даниченка. Рикошет. Удар. Остащук не забиває. Такий перший тривожний дзвіночок. Ще одна передача на Даниченка. Рикошет. Удар. Остащук не забиває. Той шукає продовження позаду. Відкривається партнер. Удар! Габра на висоті. Ось те, що треба. Мозговий. Нова. Квасниця був вільний, довіддайте ж йому м'яч. Повернути все те, що належить Україні до 2013 року. Кунський не забиває Івана. Краща можливість була у нього ще один удар. Не обговорювати з представниками обох команд. Останній епізод. Чудова гра на другому полі. Якщо брати до уваги стартову швидкість. Дубанич! О, удар! Стійка не забиває Денис, яку можливість марнує. Потрібно допрацьовувати. Лівий пробиває Габра. Чудовий удар, був сейв. Можна вкинути на Віталія Новака. Той прострілює, але ані удар, ані пас ми не бачимо. Ісаєнко. Потрібно протримати м'яч Новак. Тут 3-2 атака. Удар! О, 1-0! Віяр виходить пресу таки Новак. За допомогою рикошет забиває. І грім. Напрочуд важкий останній поєдинок для обох команд. Дякую за те, що були разом із нами. Вболівайте за Україну. Переможних снів. Зустрінемось.